Пішим маршем під прапорами парламентських опозиційних сил учасники рушили від символічної могили вояків УПА, що на проспекті Степана Бандери у Тернополі. Йшли проїжджою частиною у супроводі правоохоронців. Рух автотранспорту центральними вулицями Тернополя у цей час був перекритим. На марші тернополяни встигали фотографувати своїх дітей з відомими політиками. У колоні було чимало народних депутатів України від опозиційних партій. Тернопіль став п'ятим містом України, де відбулася акція протесту «Вставай, Україно». Довжина колони учасників, що йшла до площі біля пам'ятника Степану Бандері, де мало відбути свіча, розтяглась практично на весь центр міста. Не дивлячись на таку жахливу погоду, зимно, холодно, сніг, але люди йдуть, люди приходять. І ми сподіваємось, що сьогодні буде також велика акція, де люди скажуть своє слово про те, яку вони хочуть бачити країну. Ми йдемо до людей для того, щоб провести і закликати до національної мобілізації в боротьбі проти цього режиму, для того, щоб, як то кажуть, підігріти градус революційності українського суспільства. І наше головне послання зараз до людей і дія з людьми – це показати, що український народ, тобто ми з вами, можемо покласти край антиукраїнському режиму Януковича, але покласти край взаємною підтримкою, взаємним захистом кожного нашого побратима.